Результати голосування окружної виборчої комісії номер 71, що включає Хуст, Хустський район, Іршаву та частину Тячівського району, повідомила Марина Марущак. Наш округ закінчив 9 годин ранку приймати всі протоколи, 100% опрацьовані всі дільниці. Наш протокол сформований, просто ще не підписаний, засідання в нас безперервне, сьогодні будуть підписані протоколи, так що, думаю, завтра можемо їхати вже на Київ. Проголосувало по округу у нас около 30% населення. Явка мала, люди на заробітках, у відпустці. Так що ми так і очікували таку явку. Після опрацювання протоколів були зазначені результати голосування за партії та кандидатів-мажоритарників. Партія «Слуга народу» 29 434, то є 54%. Друге місце – Українська стратегія Гройсмана – 4844, 8,91%, без 10% – 9%. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 9%, опозиційна платформа «За життя» – 8% і політична партія «Сила і честь» – 3,5%. Серед кандидатів-мажоритарників найбільше голосів набрали наступні. По мажоритарці у нас неоспоримий лідер Лунченко Валерій Валерійович – 26 374 голоси, це 49,14%. Друге місце – Грабар Сергій Володимирович – 15 140, це 28%. Третє місце – Пацкан Олександр Михайлович – 3573 голоси, це 6,65%. Четверте місце – Добромільський Петро Петрович, 1787 голосів, 3,3%. І Дубчак Наталія Сергіївна, 1778, 3,3%. Зі слів голови ОВК, під час самого голосування часто поставало питання відсутності людей в списках. Та хоча й виникала така проблема, конфліктів вдалося уникнути, а дільниці завершили свою роботу і передали результати вчасно.